Найвідповідальніший етап виборів, підрахунок голосів, триває наразі на дільницях та у територіальних комісіях Харківщини. Не обходиться без виявлення порушень та маніпуляцій. Кореспонденти вечірніх новин стежать за процесом у місті та області. Другий день приймають протоколи з виборчих дільниць у територіальній виборчій комісії Шевченківського району Харкова. Комісія працює безперервно. Ми почали працювати з 20 години 25 жовтня і досі от працюємо. Все йде так, як треба. Майже половина протоколів вже прийнята. Ми приймаємо. Доки ніяких там ситуацій там екстремальних не було. Комісії кажуть, з 90 дільниць мають прийняти по 2 протоколи – підрахунок голосів, відданих за міського голову та депутатів міськради. З межі сотні 12 протоколів повернули на уточнення. Люди вже втомлені і вони роблять помилки. На деяких протоколах не всі члени комісії поставили підпис. Просто людський фактор, бо люди вже втомлені. Але ще такі були помилки, коли не складалися цифри, загальна кількість виборців, які проголосували за партії, і так само по кожному окремому кандидаті. І це були технічні помилки, бо це було перше, і це на практиці ще не відпрацьовувалось. Люди працювали перший раз і робили такі технічні помилки. Коли в районі комісії зберуть всі протоколи з дільниць, складуть власний протокол і направлять його до міської територіальної виборчої комісії. Тут також другу добу триває прийом підрахованих бюлетенів та протоколів з виборчих дільниць Харкова. Наразі документи привезли більше половини районних ТВК. Ми працюємо постійно, поки не приймемо. І сьогодні ночі ми працювали, але, к сожалению, ночі приїхало дуже мало комісії. Люди пропустили свою чергу, а тепер, понятне діло, хочуть попасть перед тими, хто записаний на утро, на день. Тобто люди приїжджали вчора, розуміє, що ми не можемо всіх за один день прийняти. І люди записувались на утро, на день, на вечір. Дехто з представників дільничних виборчих комісій, які приїжджали сюди ввечері, не змогли здати бюлетені через велику чергу. Тому повернулися вранці. Ми считали до 8:30, а ми вже второй раз приїхали. Перший раз ми не попали. Ми приїжджали до часов 10, да, обов'язково повинні прийняти. Скільки ви тут знаходитесь? Около часу приблизительно. По сравнению с прошлым днем, динамика положительная. Нас записали в очереди, перед нами было, в общем, человек 300, поэтому приехали сегодня, соответственно. Очередь наша прошла ночью, но поскольку людей, называют по номерам, поскольку тех людей не было, зашли просто мы, вот и все. А це вже обласна територіальна виборча комісія. Тут робота триває повільніше. За вчорашній день прийняли документи у 2 територіальних комісій, сьогодні – у 3. На черзі – ще 51. Затримка йде через те, що велика кількість дільничних виборчих комісій, яка до сих пір не здала свої протоколи. Тому ми очікуємо безпосередньо результати протоколів, результати дільничних виборчих комісій. Але процес іде, процес налагоджений. Система полягає в тому, що спочатку ми зв'язуємося з територіальними виборчими комісіями, назначаємо їм електронну чергу, і тому процес прийому протоколів іде в обласній комісії дуже швидко. За даними громадянської мережі «Опора», в деяких комісіях вже оголошують так звані технічні перерви, що є порушенням законодавства. Чисто фізично цей процес триває декілька діб, а то й більше. І комісії просто фізично не можуть постійно сидіти в приміщеннях своїх територіальних комісій і приймати цю всю документацію. У нас є досить поширена практика так званих технічних перерв, коли комісії просто не можуть зібрати кворум. Наприклад, адже вони не мають права приймати будь-яку документацію, відсутній кворум, тобто більшість від половини від складу самих комісій. Або іноді в нас бувають такі ситуації, коли не працює система виборів, в яку вбиваються ці всі дані, вона зависає, і також робиться пауза в роботі комісії. Це має ознаки процедурного порушення, адже, як вже казала, згідно виборчого законодавства, саме засідання є безперервним. Оксана Кириченко, Юлія Котилевська, Олена Верекомська. Вечірні новини.